у пошуках ковтка чистого повітря. У столиці запрацювали системи, що дозволяє побачити, чим саме ви дихаєте. А ще є інтерактивна карта із місцями, де без протигази краще не з'являтися. Де у столиці можна вдихнути на всі груди? Дивіться. Бессарабка, Почайна, проспект Бажана. В цих районах взагалі краще не дихати, здоровіше будеш. Про це, принаймні, так кажуть екоактивісти, які створили унікальну систему контролю і якості повітря у столиці. Мы, в частности, исследуем вопрос качества воздуха в Киеве, потому что это то, чем каждый день дышит больше, чем 3 миллиона человек. Контролює столичне повітря команда айтішників разом зі студентами та викладачами кафедри радіофізики і комп'ютерної технології Київського національного університету. Вони розробили інтерактивну карту, яка показує, в яких районах можна дихати на повні груди, а де тільки через респіратор. Зараз на цій карті ви бачите всі наші датчики, які розташовані по всьому Києву. Якщо ви натискаєте на будь-який датчик, ви побачите якість повітря у цьому місці і побачите шкалу якості повітря, а також, історію за 48 годин і за 30 днів. Зелене – це повітря чисте, жовте – це повітря прийнятне. Чим більш воно помаранчеве чи червоне, то повітря небезпечне. Усю потрібну інформацію збирають спеціальні станції. Основним серцем вимірювальної частини станції – це датчик пилу, який працює на основі розсіювання лазерного випромінювання. Всі елементи пластикові надруковані на 3D-принтері. Металеві конструкції зроблені з алюмінія для того, щоб конструкція була легка і крепка. Ну що, зараз ми нашу станцію перевіримо в екстремальних умовах під час паління листя і роботи автомобіля. І дізнаємось, наскільки точні ці дані. Зараз наш датчик показує 22, тобто повітря абсолютно чисто. Що ж, розпочинаємо наш експеримент. Сенсор миттєво реагує на покази диму. Хвилини змінилася ситуація. Було 22, стало 917. Тобто дихати небезпечно. Аналогічно спрацював пристрій і на вихлопні гази з авто. Щохвилини півсотні станцій по всьому Києву надають актуальну інформацію про стан повітря. Наші станції вимірюють виключно дрібнодисперсний пил, який є найбільш небезпечним для здоров'я. Далі автори проекту планують розширити зону вимірювання та встановити ще сотню станцій.